Здоровенькі були, ви на каналі Фредевіс Плей. Це гра під назвою... як ця? Сказка про чому? Казка про чому? Реквієм. Чому я так вітаюсь? Тому що вони там постійно балакають і ніяк не можу привітатись. В попередній серії ми дійшли до храму. Нас там жорстко кинули. Тому що був ще один такий хлопчик, і ще одна захисниця була його. І тріском це все провалилося. І ми побігли в порт, тому що їх тримали там. Зараз будемо їдрить, матрі. Будемо бігти в порт. Так, ми тут впали в попередній серії. Впалили тут чувака. Чисто случайно он споткнулся назад об эти камушки и упал туда прям спиною до вогника. Это было чисто случайно, это не я. Запам'ятайте, я такого не роблю. И снова у нас проблемы с кнопками. Ну ладно. Не хотят кнопки нормально работать, так не будет. Так. Амісія? Да, я здесь. Oh, I'm fine, but they're prepared to kill. Let's not waste time. Damn. Трошки впав. Can't lose any more men. Так, а ну, що тут є, мишчі? Якось... Не поняв. Я могу йому... Я ж мов втику йому, правильно? Ніко? Зараз, отуда, от, давай, йди. У камиші чи що це таке? Ну ще трохи, давай. Трохи туди. Йо, що зі... Я їх не трогав, вони самі. Дякую. Дякую, що... дала мені... як це? О, там щось яка штука була. Дозвіл на таке ш... Ой, це що ж таке? Ну, давай. Юго не може, так? Ні. Так... позови. Поклич їх. Криси не можуть. Поклич, скажи, криси, йдіть сюди. Діди, я вам дам тут на ріо, здоровенькі були. Я не розумію, що, якщо зайти з англійською розкладовкою клавіатури, то буде все гаразд. Не поняв. Що там ззади? Не поняв, а що спереді? Що з датчиками? О, це чугуна голова. Мужик чугунна голова. Я може йому стрілою в жопу запихнути. Тихенько. Там нікого нема? Там нікого нема. Іди сюди. Не йди сюди, назад, іди назад. Так, а де ж той? Товстий хлопчик. О, там щось донизу. Донизу. Вау, до гори. Ніт, як це через камінь? Через цеглу? Пробив його через цеглу, а там... А що там за мужик? А? Що? Де? Хто? Нікого нема? Хто? Де? Це не я і не вона.
А де цей толстий парень? Майло, Шмайло. Який ще Майло? Я щось трошки не розумію. Сука, не можу бачити. П'ят. Так, він пішов туди, чи нагору? О! Єба. Що ти горіш? О, стріла. Прикольно. Що потикає їх всі? Що робити? Бля, ти хотіла там його? Ой, це я зажог його. Там що, хто тут є? Хто сказав? Бля, прикольно. О, можна болтити собирати. Раніше такого не було. На тебе можна і так тихнути. Давай. І поїхали. Хелоу. Бля. О, ще стріла. Так? О, да. Тихенько. Я навіть на таке не сподівався. Щось я зовсім не вмію цей... Як його? Інкогніто роботить. О, ще стріла. А, їх не дали. Що це? А, це дим. О, біжить. Який біжить? Ага, не поняв. Це значить... Нічого. Ще. Як добре, коли в тебе є арбалет. А вас там що? Нескінченне кількість чи що, я не поняв. Згорів. Дядько згорів. Що є ніщо? Будемо поки бігати з арбалету. А ось в кого-то попаду. Нікого? Оп. Сундук. Да ладно. Раскладку. Да обалдеть. Я раскладку меняю, меняется. Вот это да. Это, конечно, перше таке. Ну ладно. Где? Тут десь был чувак. Чувачочечек был. А куди? Ага, там поламало. Я понял. Тоді до гори. Ось я не бачу там чувака. Тут було... Двоє... Здається. Або двоє, або... Троє. А вон ходить в касці. Так, там в касті. Де це? А, он, бачу. Бачу. Але... А хто де каже? Так, той там. Добре. Oh.
Файно. Так, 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 так. А, це... Ну, і двоє. Я так розумію. Більше тут нікого не буде. Чи... А, ні, є. Там, тут, он є. Хто? Де? Який вбиття? Тихенько. Давай. Знову він зі своїми щурами. О, ще пацюки, пацюки. Пацюки. Ох, і пацюки. Тут нема. А, вон. І ще десь. Ще є. Да, так, забарикадували. Yes, а ще, а, вон, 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 вон. Зараз, зараз, зараз. Так, так. Ні, ні. Не кажи. Там в шоці. Тепер ти. Та все добре. Знов хтось телефонує, та що ж таке? Па-па-па-па-па-па-па-па розмовляло. Так, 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 що там, де там, куди там, кого там. Так, тут є якась барикада. Так, зачекай, тут є, тут сундук був. Тут велика єдина, я... Слова забув. Та нормально, не шибко. А тут нікого нема вже. Та їдіть та наліво. Секунду, я ж зажигав. Ну що, саме зробилось чи що? А як нагору попасти? Там труп був. А як він спригнув? Дожди. Не поняв. Ось. А ладно, тут уже нікого немає. Що ви там? Шепочете. Вон чувак валяється. Фіу. Тут же нікого немає. Так? Фіу. А ні, та тут нікого нема, вже всіх перебив. О, це я розумію, сундук. Переробити. Чи навіщо? А тут ще є? Мені оце потрібно. Приманка. А, мені потрібні... Це я зрозумів. Коротше, кажуть, тут нічого робити. Я все зібрав. Ну, в тому плані, що саме для будівництва. Що, мені тут нічого не треба. Для береться. Ну ладно. Борщик, що мені показалось? Цього ми не дізнаємось. Ну ладно. Yes! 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 Тех перебил. Yes! For now. For now. I know. That door looks like it's been stuck for a long time. Ничего себе шестереночка. Давайте. Open the door. It won't budge. Yes, we'll need a big push. Понятно. И давай ты. Sophia, can you take care of it? My pleasure. Постійно якусь херню. It's a chandelier, I think. Тихо, дай залізти. Я б заліз. А, тут, ага. Ага. Слышь, малий, ти не можеш тут просто постояти? Просто от постояв би все. От навіщо його тягнути за собою? Я не розумію. So, we've got a rope here. Та ну. Loud indeed. We should move. Летів.
скольки я раз сказал, так можно и пятками получить, и пятками. Коленками получить по лицу. Так прыгает. Здоров, верстак. All right, let's get to work. Прям все-все зробив. Зазвіли міста. Так это острова, я могу тихо вбивати їх, так? А що мені? Мені треба файтинг більше, так? А це що? Нове місто. Прикольно, один градієнт при созданні. Тільки прикол в тому, що я не трачу їх всі. Чирк. Мяк. Я чисто луком. Фу ты, арбалетом. Так именно прибой там сзади. Опа-на. Здрасте. It's all right. It will be over soon. To hell with shit. You got a problem, Diaz? Well, these things come out of the ground to eat us. Oh, slaves escape. Крысы? And now what? You're wasting what remains for that mad countess. Wrong! We're not working for her anymore. It's all in a fresco. The rats announced the coming of the child. And you see how hungry they are. So it's simple. We please them, we please the child. We buy ourselves a seat next to his throne. Then the count will bow before us. And the world will follow. So tell me, how many of us will feed the rats before we see your child? You have so little faith. But you keep backing! Anyone else? Fine. Let's begin. The blood will show the child the way to the chapel. Dear Diaz here. Has the honor of starting it. І як може Зоох... Зоох хочете чадо, якщо ви вбиваєте всіх? Погано. Хлопчик відбився. Та й біжи світі. Світі біги. This is madness. You never said what? Oh, by the way, my brother controls rats and gets them to eat people. You'd have run away. And I didn't want you to. It was wrong, yes. But I thought this place would give us a chance. I thought you wouldn't have to see us like this. Just go talk to him. I need some time. I understand.
Ну ладно. Ну добра, ничего. Ну иди. Что такое? Ну иди туди. Да что так? Не понял. Ля, не як. А, тихо, тихо. Ну и что? А, сзади. Сзади треба підійти. I know you're upset. And I know you wanted to help. Із якогось боку треба підійти. People, even bad people. They're just like the Inquisition. Like Rodan. They do whatever they want to other people. And sometimes they force us to act, yes. But just let me take that decision, please. All this, it's not fair. I know. It will stop once we find out how to heal you. Come here. I think we owe Sophia an apology. Треба лезвием по горлу и в колодец. Sophia. I'm sorry. I am too. Yeah. Well, let's just walk. Are you all right? Letting it Sophia, sink in. Где твои сиськи? Yes. Rats. Yes. А? Що робити? Там же є вон така штукенці. О, зачекай, зачекай. Ближче підійди. Ага. Блін, значить десь буде гарпун. Would show the child the way to the chapel. So there's something in the there. Hotel. I'm scared of what it is. А там, зачекай, слышишь? Чого я не можу нічого взяти? І цю не можу. Цю вас смил. Ну ладно. Ні так, ні. Be cautious. Оп, тихенько. Не ебай бабушки, ты здоровый. Madness. Let's focus on Alia and that chapel. О, красивая эта штукенция. Алмаз, что это такое? Хочешь, хочешь. Опа. Я так и делал. Так, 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 так. Что это? А, это ножиц. Ля, застрях. Ножики пригодятся. Так, не сюда, сюда. Вот никого, пошли дальше. Сука, сука. Не понял, я же нажал. Е. Ека. Ты побегли, побегли, побегли. Побегли, малый. А, я що таке? Вау! Мені було боляче в курсі. Зашибісь. Я не бачив оцього лівого, де він? Скотиняка така. Це ж не він, це чи він. Сука, він. Ти прикинь. Воу. Тихенько, не то. Блядь, там не то ж було.
А, и усі пішли туди дивитись. Ну ідіть нахер. О, сука. О, сука. Палихай. Там треба не забути забрати. Ага. Ага, два. Три. Останні. О, щіт! Так, тихенько, тихенько. Все добре, все добре, все добре. А ну нафіг. Да, су. Вірений ти хлопчик. Я до гори полізу. Єй. Що сам себе запалив? Ідіот. Стоп, гайде. Стоп, гайде. Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. Зачекай. Зачекай, зачекай. Та його єва-єва, єва. Так-так-так-так-так-так-так-так. Так от. Даааа. Ёб твою медь. Що, воно что-то? Ага, я понял. Тихонько. Далі. Зараз, зараз, зараз. Зараз, чувак, погоди. Погоди, погоди. Тут десь була... Ось раз, ось два. Не поняв, ти в ногу стріляв. Як тобі? Тепло? Питиняка така. Аю медь. Де ще ось? Блін, це останнє. Більш нема. Навіщо ти тратиш цей? Сука, я думав, це не щитом буде. Ой, навіщо ти сюди? Я промахнувся пальцем. Я пальцем промахнувся. Сука. Сука, що робити? Мені потрібно десь такий же кошик. Ляхай там. Ось, сука. Питиняка така. Та йди ти в дупу. Бляха, да звідки лява стільки? Давай, давай, хочеш. Нам тікати треба. Там я ж... Сука, десь лучник. Хтось помер. Я нічого не робив. Він сам. Це не з щитом. Ага, ось він з щитом. Ні-ні-ні, я не тут. Ти но, люди, повно. Ух, щас би спелихнули. Ха-ха-ха.
Ок, блядь, переключиш, сука. Очі зальєш. Все. Поки все. Тут ще щось капає. Вонюче. Так, пішли збирати тепер. Інгредієнти. Це я попрофукував. М'яко кажучи. Поміняйся. В розклад знову був. Український. Зерно. Та й люд. Та ну на. Ти хто? Звичайний чи ні? Як ви задовбали. Так. Я дійсно багато вбиваю. А ладно вам. Нічого ніхто не замітив. Блін, стріла. Стріла одна. Було 4. Залишилась одна. Пенька. Кука. Тихенько. Міщани. Impossible. Та ладно. Ні-ні-ні. Во-во-во, моє-моє. Я назад. Ой, фу, гадосяка. Там є щось? Ні. О-о-о, стріла. Та йди ти в жопу, Софія. Це нож. Нож. А що, можна три вже ножа таскати? Ні, два. А де я один ніж посию? Що то таке? Я не знаю. Не хочу туди лізти. О, до гори пішли, до гори. Тут був ящик. А, ось він. What do you have for us? Усе. Усе забирай. Так. Зачекай. Вогник. О, миші. Одна, ну ладно. Вогник. О, як добре. Як гуд-гуд. Пінько. От. Так, десь ще. Десь ще був. Да, я явно не це його, не інкогніто. Ох, там їх вообще толпа. Раз, два, три. Жопа підбітри. На 4, 5, піде 3, 5. Так, зачекай. Там щось є, там щось є. Тут, мабуть, якийсь проход. Внизу. Там я був, тут я не був. Ага, ось мені хто. Кутиняка така. Нікого нема. Ага, туди. На я. Іди ти в дупу будеш мені вказувати, що мені робити. Вбивати чи не вбивати, то ти ж мені. А, піратка. Вбивала усіх. І ворувала. Хоч не ворує, ой. Закатувала. Так, там тепер дірка, пішли до дірки. Погрібок. We need to jump down. Yes. Ще. Ой, ёпта мать. Ще краще місце. Тю. Навіщо я сюди пішов? Ну ладно. Stench.
Так. О, стрела, стрела. Але их там трое. Побежу всех, не завалю. Можу. Что я могу сделать? Я могу заманить их в якусь траву, десь отут. Зробити маленький підпал. А, закрив. What are they doing in that chapel? Bad things. Do we really need to go? There goes our way in. Those ancient walls. There'll be an opening. But we shouldn't go. I agree. We need to. This mess means something. Який сенс? А, он донизу. Давай туди йди. Ми сюди підемо. Тихенько стало. Чого ж ти так дишиш? Так, зачекай. А, вон дірка. Так, ти сюди підеш. Все, пішли. А, можна було одразу сюди піти. Ладно. Let's try through here. Fine. Так, він зараз побачи нас. The dancing. Music, the flowers. Hey, the windmills. Hey, Hugo. What? I know it's hard, but please stay focused. Yes. Уязвимые места. И что у нас тут уязвимых мест? А, это ж це удушающий прием. Ну почти. That's our way in. This fort is bad. It probably is. But we're still together. We are. Залазь. Make sure there's no one still breathing in the cart. They're right there. They all look pretty dead to me. Make sure. А мене вообще увеличится скрытность. Начебто так, а начебто и ні. Hello. Anybody home? Идти налево. Софи. Як ти могла вбити? Софія. Я ставила. А, це червоне, бачиш? О, це погано. Це погано. Це погано. Це погано. Це погано. Це погано. You let us do it. We have to go now. Come on. How are you doing? Пальчик пососи. Пососи пальчик. I promised myself I'd never do that again. I'm really sorry, but I'm glad you did. Yes. Well, just try not to get yourself killed. I will. Let's move on. Тут все. Я понял. Це підняти, це також підняти. Це ворота, так, так. А потрібно ли нам? О, як темно. So, checked all of them yet? Almost. You were right. One was still alive. Let's get going. I don't want to end up like Diaz.
Why hasn't that portcullis raised yet? Hey, raise the damn gates! I'm going. Hide in the car when you can. What about you? Come on, what is he doing? Unbelievable. I'm gonna kick his ass. Shh. Oh, about goddamn time! Треба було одразу підняти. Що і як? Уклон є. Один? What now? Hey, here. Sophia, you're here. What the hell happened? It's bad, Sophia. Do you see any way out of this? Бу-бу-ба. With them around, I don't. Maybe, but it's going to be no matter. Now, either it works or I'm dead. Well, I can't believe I'm doing this. Так я запалив. That thing is amazing. Yes, my greatest treasure. I wasn't sure it would channel enough of that fire's light. Прикольно. Сонячні зайчики. Come down. Yes. Нічого собі. Thank you for coming back. Це ж кайфова штука. Thank you. I gave you my word. Нічого собі. I can cover us through with it, but I'll need another fire to get us through. Пішли нам туди. I'll handle it. Right. Нам туди. Just tell me which fire you want to go to now, and when you want me to stop. Туди. I won't let you down. Пішли. Sophia, open us apart! Stay with me! Open us apart! Путь. Позорівній путь. Будь ласка. Ой, чепись. Хорош. Так, а тепер мені туди треба. Назріть путь, будь ласка. Open the way for us, Sophia. Everyone stay in the light. Stay in light. Пішли нафіг, криси. Опа, опа. Моє. Згоріть, падли. Це нормально. Це дуже добре. Це good. Що у нас там по часам? Треба завершувати. Ні, пішли ви в жопу. Це сюди шов, щоб... Дам. Ну, буває. Так, будемо завершити цю серію. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, робіть репости. Це дуже-дуже допоможе мені. Продвинути на мій канал. До нової зустрічі. До побачення. А ще всім добра і щастя. Підписуйтесь на канал. Жміть на колокольчик. Ставте лайки. Пишіть коментарі. Всім до побачення.